Всім привіт! Це найголовніше автомобільне шоу нашої країни. Мене звати Олександр Федченко. І сьогодні я запрошую вас в світ розкоші і краси. Це найдорожчий і найстатусніший Lexus на всій планеті Земля. Ідемо дивитися! Lexus з індексом LS Luxury Sedan побачив світ у 89-му році. Його створили як конкурента тодішнім німецьким преміумам. Не дивно, що в японській машині проглядалися риси Mercedes. Перший LS міг розганятися до першої сотні за 7,5 секунди. В той час це були космічні показники. У 94-му році Luxury Sedan оновився, а у 2000-му вийшло третє покоління. У 2006-му році Lexus випустив четверте покоління флагмана. Він отримав цілий список технічних нововведень і мотор на 380 кінських сил, а також восьмиступеневий автомат. Ця машина популярна і сьогодні, адже відрізняється комфортом і надійністю. На створення п'ятого покоління пішло цілих 13 років. Чому так довго? Повірте, японці не втрачали час дарма. Вони не робили чергове оновлення. Вони створили зовсім новий автомобіль з чистого аркушу. Платформа, підвіска, дизайн – все по-новому і не бачений донині рівень технічного оснащення. Новий LS товший попередній, більше ніяких лонг-версій. Тепер він єдиний. Ми звикли, що автомобілі подібного класу роблять спеціально для задніх пасажирів. Але Lexus декларує, що їх новий LS – перший у світі лакшері автомобіль, який робили спеціально для водія і його пасажирів. Однаково комфортні умови тут начебто надані цим людям. Докази теж в мене є. Наприклад, для водія тут є 28 налаштувань сидінь, а от у пасажира, у боса всього лише 22. Звісно, розповідати про дизайн, емоції, різноманітні електронні фішки можна в цій машині безкінечно. Але ззаду, повірте, там цікавого не менше, аніж попереду. Зараз підберемо цього VIP-пасажира, який буде вам розповідати дуже цікаві речі. Доброго дня. Пан Олександр, вибачте, запізнився на 24 секунди. Трясся. Ну що ж, друзі, ми зараз з вами знаходимося в нашому технічному центрі «Нанопротек». Це Тарас Хеліберда. Ну, привіт. Да, здравствуй. Як часто ти користувався лакшері автомобілями? Скажи чесно, ніколи. Ти знаєш, Саша, ні, я рідко пользуюсь лакшері автомобілями, тому для мене, коли я навіть в них присаджуюсь, це велике событие, і от сьогодні було посидіти і покататися в цьому Лексусі, це фантастично. Це справжній лакшері автомобіль, таких машин дуже мало в Україні поки що, їх навіть не так багато в світі, він дуже дорого коштує. І це найдорожчий і найбагатший седан від компанії Lexus, який є зараз на планеті Земля. Конечно, он видоизменений претерпел очень серьезных, поэтому я готовился и очень тщательно, и сегодня будет о чем вам рассказать. Ну что ж, шановні депутати, шановні міністри і люди, які мають на своєму рахунку не менше 1 мільярд американських баксів. Ця програма, точніше, частина програми найголовнішого автомобільного шоу нашої країни для вас. Це унікальний шанс побачити автомобіль,
знизу, які коштує 150 тисяч американських баксів, і як він сконструйований, я б точно дивився таке. Друзі, а ще й Тарас буде розповідати. А, друзі, на цій платформі виповняється тільки два Lexus. Це Lexus LS і Lexus LC. Вот а ще, эта, до речі, подвеска... це перший тест на телебаченні. 100%. А вот эта вот подвеска, она вообще исключительная. Ну, она, в принципе, конструктивно такая же, как Lexus LC, но так как она видоизмененная, так как габариты в этом Lexus больше, поэтому конструктивно у нас здесь все больше. Маятниковый тип передней подвески. Что это значит? Это значит, что у нас верхний рычаг приходит к поворотному кулаку, да, то есть вращение у нас идет за счет вот этого вот маятникового механизма. И дальше удерживающим элементом и как бы тоже амплитудогасающим элементом у нас является пневматическая стойка амортизаторов. Машина оборудована различными датчиками, да, то есть датчик перемещения передних колес, датчик поворота передних колес, система слежения подвески с камеры. Ну, в общем говоря, всячески сканируется поверхность, дорога, ту, по которой вы препятствуете. Она с лузу не сходит, когда едет на украинских дорогах? Тут по Жилянскому переправе тут мост. Отзывной компании фактически по этому автомобилю нету. Ну, вот такой себе, да, самый технологический, самый технический там автомобиль будущего и самый надежный. Так вот, друзья, все эти системы слежения, да, они приходят в единый блок, который управляет вашей пневматикой, и уже этот блок на электронном уровне по своим сигналам, он дает команду, какие степени жесткости создавать в вашей пневматике. От этого, кстати, и зависит активный стабилизатор в этой подвеске. Мы видим, что здесь очень много шаровых шарниров. Ну, вы знаете, да, что по истечению времени, по истечению километров пробега у вас шаровые шарниры, это как бы первый элемент, который приходит в непригодность. Поэтому ремонтировать здесь ходовку, такая задача непростая и не дешевая. Поэтому, если же у вас автомобиль там находится на гарантии, да, то обслуживание... Тарас, ты можешь про це навіть не казати. Ну, ты знаешь, сколько коштує ця машина? Ну, невже ти думаєш, що володарю нового Lexus LS 500 бентежить, скільки там коштує твій рычаг? Та взагалі по барабану просто. Він приїде, він буде рахувати час, скільки ти будеш робити це речі. Да, оце найголовніше. Якщо ви шукаєте схожі риси з такими топами, як Mercedes, Audi чи BMW, дарма. Справа в тому, що дизайнери навпаки робили авто, яке буде максимально не схоже на ці марки. І справді, коли розглядаєш кожен елемент окремо, починаєш розуміти. Тут багато японського. Лінії на передній консолі – це струни традиційної японської арфи Кото. Малюнок праворуч від мультимедійного екрану – стилізація віночка для чаю. Дверні карти – за бажанням можна прикрасити орігамі. Можна замовити в інтер'єрі і панелі із скла Кіріко – різновид японського кришталю з ручною прорізкою малюнка. Чесно кажучи, сьогодні дуже не хочеться говорити про якісь стандартні речі, такі як керованість чи шумоізоляція. Але ви чули сьогодні від Тараса, який вам розповідав, що цей автомобіль побудований на платформі люксового купе LC 500, тест якого ви могли бачити на нашому YouTube-каналі в програмі «Перша передача». Так от, в цьому автомобілі є спортивні гени, і вони добре відчутні, коли ви закладаєте на цьому автомобілі в повороти. І не дивлячись на масу і об'єми, вона дуже добре керується. Все це досягли максимально низьким рівнем ваги, налаштуванням підвіски і жорсткості кузова. Під капотом у нового LS двигун об'ємом 3,5, бітурбований на 421 кінську силу і атмосферний з гібридною системою на 359 кінських сил. Саме такий більш економічний сьогодні у нас на тесті. Знаєш, Тарас, дивлюся на тебе і думаю, потрібно, напевно, було б вийти до наших телеглядачів у смокінг, як мінімум. А потім згадав, що нам потрібно стояти під автомобілем, навіть якщо він лакшері, але все рівно. Задня підвіска – це дуже важлива річ, тому що цей автомобіль, він створений, скажімо так, для пасажира, який сидить справа за водієм, і тому він повинен відчувати ці всі 100 з гаком, 100 баксів, які він виложив в салоні
Lexus. Ты знаешь, Саша, здесь есть такой прикол в задней подвеске этого автомобиля. Прикол? Да, прикол. К вот поворотному кулаку должны рычаги приходить через шаровые элементы. Но это так, как мы видели в передней подвеске. Ну и так, в принципе, есть во многих автомобилях, да, там, где есть многорычажная подвеска. Так вот, я на что хочу обратить внимание, и это очень важно. Это и специфика, одна из специфик оформления вот этого комфорта езды, как говорит Саша, справа, сзади, ну и в багажнике, может быть, для кого-то. Я понял, что там тоже дуже комфортно. В любой позе. Вот я сейчас смотрю, только один рычаг, вот этот рычаг, он касается через шаровый шарнир. Все остальное сопрягается через сайдблоки. Зачем это выполнено? Демпферные характеристики в резине, в сайдблоке намного лучше, выше и мягче, нежели это в шаровых шарнирах. Поэтому японцы создали вот такой вот один из видов комфорта. Также задняя регулируемая пневмоподвеска, даже учитывая то, что это автомобиль 2019 года, да, $150 000 его стоимость. Здесь нету никаких вот этих вот там муфт халдекс подключаемых. Здесь постоянный у нас полный привод, и реализация полного привода идет через самый простой примитивный дифференциал торсен-типа, да, как, который не менялся уже в Тойотах, Лексусов, ну, уже, наверное, даже с конца 90-х годов. Основной принцип его действия то, что здесь идет червячная шестеренка, которая передает крутящий момент на обыкновенную косозубую шестеренку, да, это с коробки передач на заднюю ось. То есть здесь нету никаких выдумок, здесь нету никаких автоматических систем. Раз, скажи, будь ласка, років так через 30, коли я зможу його купити, ну, коли стане дешевше на ринку, де начіпаються. Чи буде тут в порядку ця підвіска? Ну, чи можна буде так купити? Да, подвеска реально сложная. Подвеска алюмінієва, даже поворотные кулаки здесь тоже алюмінієві. Поэтому, если даже ты купил там на 50-м километре, грохнул ты куда-то в яму что-нибудь погнул. Тарас, ты розповідаєш про цю підвіску с точки зрения звичайного автомобиля. Але навіть якщо тут алюмінієва підвіска, вона не менш надійна. І ми бачили автомобілі, які там пройшли вже по 400-500 тисяч з такою шалено складною підвіскою, алюмінієвою. Блін, вона працює. Не, ну совершенно верно, друзья. Конечно, здесь применены, во-первых, это не алюминиевая подвеска, во-первых, это сплавы, которые основное свойство и цель каких это было создание, это облегчение и при этом создание жесткости. Конечно, здесь были применены абсолютно другая резина, другие сайдблоки, поэтому ресурсы этой подвески ну, составляют не менее, я так думаю, 250 тысяч километров пробега. Тарас, на этом мы закончим огляд снизу этой машины. Я понимаю, что ты мог бы очень много чего рассказать, но готовься до двигуна. Чи позбавлений Lexus LS яких-небудь мінусів? Якщо прискіпливо подивитися на цей автомобіль, то розумієш, все ж таки вони є. Наприклад, підвіска. Вона дуже полюбляє гарну дорогу. Не дивлячись на те, що тут пневматика, але якщо ви їдете по гарному асфальту, є відчуття, що ви порхаєте над дорогою. Але якщо ви їжджаєте куди-небудь на яму чи на бруківку, а ще й коряву бруківку, відразу починаєте розуміти, в якій країні ви живете. Я далекий від японської культури, але тут спокійно, якось по-домашньому, комфортно. Те, чого і чекаєш від справжнього лакшері. Але що там ззаду? Кажуть, що задні сидіння, вони начебто не розраховані на дуже високих пасажирів. Бос, що скажете? Не можу сказати, що це дійсно проблема, хоча якщо сідати вертикально, дійсно моя голова торкається стелі. Це якось дивно. Але місця тут дуже багато, особливо для ніг. Більш аніж 1 метр, уявляєте? Це на 86 мм більше, аніж в попередній версії LS. Щоб отримати справжній кайф, достатньо одного натискання на сенсорному дисплеї, який вбудований в масивний підлокітник. Переднє крісло відправляється до центральної консолі, причому трансформація до чого продумана, що крісло зовсім не перекриває огляд водія. Ще раз тисну на сенсор і моє сидіння приймає напівлежаче положення. При розробці LS інженери Lexus за допомогою комп'ютерних сенсорів копіювали рухи справжнього майстра японського масажу Шіацу, а потім перенесли цю майстерність в автомобіль. 7 різних видів масажу, 2 зони прогріву паралельно з масуванням. Ще одна фішка – іонізоване повітря. Так, друзі, власник цієї машини дихає трошечки іншим, більш чистим повітрям.
акустика. Це одне з кращих звучань, яке я тільки чув в житті. Аудіосистема Mark Levinson і 24 динаміки створюють відчуття присутності, наче на концерті. До речі, Lexus – єдиний виробник авто, з яким співпрацює Mark Levinson з 2000 року. Адже вважається, що тільки в Lexus вони можуть реалізувати потенціал своїх аудіосистем завдяки низькому рівню вібрації та чудовій шумоізоляції. Єдине, що мене дивує, чому в такій дорогій системі нема Apple CarPlay чи Android Auto. Хіба олігархи, багаті просто люди не користуються онлайн-навігатором? Взагалі, в сьогоднішній програмі ми дуже багато говорили про дизайн. Про дизайн цього автомобіля, про інтер'єр. І настав час, коли ми зараз побачимо двигун. Я зараз очікую, що зараз піднімемо капот, а там яке-небудь хрусталь Кіріякі від Японії. Ну, в принципі, подивіться, на жаль, ми не можемо нічого вам тут показати. Якась кришка, якісь дроти жовті, більш нема нічого. Будемо візуалізувати з того, що буде нам говорити Тарас. Давай. Хорошо себя зарекомендовали гибридовские установки Toyota Lexus 1.6 объема, 1.8 объема, 2.5 объема. Ну и также вот время дошло до вот этого 3.5 объема. Есть аккумуляторная батарея, от которой передается через инвертор пусковое напряжение, которое запускает двигатель MG2, который является в момент пуска и потом включения драйва, он является тяговым. И если нету никаких там, например, уклонов, если вы не нажимаете газ, то есть у вас нормально все ровненько, то на этом двигателе, то есть на электрическом, автомобиль продолжает ехать. Зараз хотілося почути про новинки, про які вже почав розповідати Тарас, але потім заглох. Ці новинки називаються коробка передач, вона тут якась гібридна, унікальна. Що тут унікального? Вона 10-ступенева, це єдине, що я знаю. Да, друзья, на самом деле здесь планетарная, свала планетарной передачи, идет сразу же передача крутящего момента не на колеса, а на коробку передач. Ты хочешь сказать, что это две коробки? Одна планетарная? Да, и совершенно верно. Здесь планетарная коробка передач, она работает как редуктор, который передает крутящий момент от вала двигателя или одного, или второго. Ну, одного это электро, второго это ДВС. То есть планетарная передача это у нас так называемый промежуточный дифференциал. Далее, на каждой ступени, если мы берем одну ступень отдельно, рассматриваем как один вал, на нем соединяется по три пары шестеренок. Три пары шестеренок, которые имеют разные передаточные числа. То есть от более тяговой, да, которая самая заниженная, ну и на возрастание пошло до более скоростной. Вот так вот мы доходим за счет четырех ступеней аж до десятой передачи. Надежно, плавно. Молодежно. Да, пять. Ты здесь так и бачишь? Нет. Будет полный автомобиль. Ты знаешь, я разобрался в принципе действия, да, а вот разобрались ли в принципе действия от моих слов наши зрители, я на самом деле не знаю. Ну, реально сложно. Ну, а если сказать, что это абсолютно новая коробка, таких мы не бачили в жодном автомобиле, чи можно сподіватися, що вона буде мега надійна? Саша, я так думаю, що можна, тому що здесь на самом деле все очень просто. Чуть язик не зламав, поки це все розповідав. А зараз кажуть, що це дуже просто. Я сподіваюся, що ваш мозок не закипів, поки ви слухали цю людину. Спасибі. На цьому, друзі, наш технічний центр ще не закінчується. Ми спробуємо вам розповісти про фарби на цьому автомобілі. Зараз я подивлюся, наскільки вона якісна. 170 мікрон. Це набагато більше, друзі, середнього показника там по Європі. Наприклад, німецькі автомобілі, які ми пробиваємо, там десь 110-120. Як ви бачите, 148 мікрон, все алюміній. Тут теж 148, двері теж алюміній, як і капот. Дійсно, тут є хоч одна... Дивіться, 200! 200 мікрон! Я такого давно не бачив, якщо чесно. До речі, крила задні зроблені все ж таки з чердмета. Купили такий автомобіль і будьте впевнені, ви ще його будете передавати вашим діткам, можливо, онукам, а вони поставлять його в місцевий музей. Ну а зараз у нас буде швидкісний тест, перевіримо динамічні характеристики в цьому автомобілі. Як нам кажуть японці, трошечки більше, аніж 5 секунд від 0 до першої сотки. Нагадаю, що у нас гібридна версія, тут під капотом 3 і
5 плюс гібрид. Поїхали. Ух, підхват просто шалений. Дивіться, дивіться, давай, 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 пішла. Що ми бачимо? 5 і 9, друзі. Скільки можна проїхати на чистій електриці? Друзі, це питання, воно недоречне, адже у нас не електрокар, це гібрид. І створений він не для того, щоб їхати на електротязі, а для того, щоб економити. Якщо подивитися по паспорту, тут розхід десь приблизно 9 літрів на 100 кілометрів шляху. Але в реальності десь біля 12, обманювати ми не будемо. Якщо взяти чисто бензинову версію, то там розхід буде ще більше. Свою частину ефіру я закінчив, а зараз передаю слово моєму босу Олександру. І зараз він буде вже підводити підсумок сьогоднішньої програми. Так, Олександр? Ну, спасибі, Сашко. Так, дійсно, наш час підходить до свого завершення. І залишилося лише підвести підсумок. Чи можна порівняти цей автомобіль, цей Lexus LS, наприклад, з конкурентами з Німеччини? Mercedes, Audi, BMW. Чесно кажучи, зовсім ні. Тому що Lexus йде своїм шляхом. Тут інша філософія і підхід. Саме тому таких машин обмаль на Грушевського, біля Верховної Ради. Прагматики і стандартних ходів тут замало. Це авто готове дарувати як фізичне, так і естетичне задоволення своєму хазяїну. Недарма тільки на створення решітки радіатора дизайнери витратили 5 місяців по 8 годин на день. А складається вона з 5 тисяч різних поверхонь. Ну що ж, друзі, на цьому ми дійсно завершуємо нашу програму. Спасибі, що ці півгодини ви залишалися з нами. Це найголовніше автомобільне шоу першої передачі. Мене звати Олександр Федченко, і з вами була вся наша команда першої передачі. Не забувайте підписатися на наш Facebook Фьозгір Шоу, а також наш Instagram Фьозгір Шоу і, безумовно, наш YouTube канал Перша передача Україна. Там є всі наші програми. Заходьте, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб нічого не пропустити. На цьому все, друзі. Я вимикаю масаж, дуже він тут приємний. Приходжу до тями і відчиняю вікна. І я раджу зробити так кожному з наших народних депутатів, міністрів та олігархів. Дивіться частіше у вікна. Дивіться на нас з вами, на нашу красиву, рідненьку країну. Україну. І у вас буде гарний настрій, і все в вашому житті буде добре. До нових зустрічей!